вишукані десерти так і просяться, аби їх швидше скуштували. І подеколи ми бачимо, що такі кондитерські вироби виглядають гарними, як витвори мистецтва. Саме сьогодні прийшов до нас такий гість, в якого роботи дуже гарні. І з задоволенням представляю вам кондитера. Це Дмитро Нікіфоренко. І я знаю точно, пане Дмитро, що ваші роботи, вони такі от завжди дуже гарні, схожі на справжні. Ми зможемо сьогодні подивитися фото ваших робіт. А до нашої студії потрапив ось такий гарний десерт. Що це таке? Розкажіть, будь ласка. Здравствуйте, Юленька. Поки що не гарний десерт. А гарний чому? Мені подобається. Гарний ми з вами зробимо трошки пізніше. А зробимо ще кращий. Так, да, ми все вже приготовили для того, щоб його зробити більш симпатичним. Так, ну насправді робота кондитера, вона вимагає такої зосередженості, уваги, вимагає чітких ліній, бо треба повторювати все. Ну, тобто ви художник. Можна сказати, що ви художник? Можна. Легко причому, тому що навіть... Наверное, немножко больше, чем художник, потому что у художника есть время для того, чтобы нарисовать свою картину. А у меня времени нет. Всегда приходится делать быстро это все, для того, чтобы торт не пропал, и человек получил уже готовую работу. Тобто вам треба ще і зосередити свою увагу на якості матеріалів, з яких ви будете створювати картину, таку, да, художню, кондитерську. Треба знати, чи не розтечеться, от, наприклад, вершки не розтечуться, чи може помадка та сама, що вона буде триматися на тому виробі, який ви вже підготували. Тобто, насправді, роботи дуже багато, і для цього потрібно виробити майстерність. От, скільки вже років ви працюєте кондитером? Якщо чесно, я не вважав, скільки років. Вже, мабуть, більше 7 років. Більше 7 років. Це достатній досвід, я вам скажу. І кожного дня це вам хочеться так виробляти смаколики різні. Не то, щоб хочеться. Хочеться зробити щось більш нове. Угу. Тому що я завжди людей прошу, щоб мені закази робили не ті, що у мене вже є, а щоб люди видумували щось, предлагали мені більш цікаві варіанти. Нічого собі, так можна, знаєте, як нафантазувати? Чи зможете ви виконати потім цю фантазію? Та легко, чому? Тому що я ж вже це все робив. І машини робили, самоліти робили, танки робили. Машини, танки, літаки, нічого собі. І все це дуже схоже на справжнє. Чи не набридли вам смаколики, скажіть? Смаколики, так. Да. Ви солодкого не їсте? Я сладке люблю, тільки конфети, мабуть. І... Может быть, печенье. Угу. А торты я предпочитаю. Единственный торт, я вот уже один раз говорил, скажу еще раз, я люблю Наполеон. Угу. Он самый вот такой вот благородный торт. Так, а ну що ж, ми давайте вже почнемо з вами ось тут працювати. Ну, як би мовити, працювати, це будете ви працювати, я, можливо, вам буду допомагати. Можливо. І ви покажете нам сьогодні, як же можна прикрашати звичайний, зроблений вже на білому тлі тортик. Да, так? Болванка називається. Болванка, так, дуже цікаво. Ну, і з будь-якого такого розміру можна зробити. Якщо він буде там маленький, зовсім маленький, теж можна його прикрасити, і він потім буде витвором мистецтва. Можно, но не таким, как хочется многим видеть, скажем, чтобы он был красивый и реально вызывал вот у вас визуальный экстаз, скажем так. С маленького такого особо не сделаешь. Надо всегда более крупный размер для, угу, того, чтобы на нем можно было, как говорится, где-то размахнуться. Так. Да. Значить так, є у нас основа. Да, що основа. Ще потрібно? Я, знаєте, хотіла завжди запитати у кондитерів, як вони так можуть в цих мішечках малесеньких зробити такий розріз, аби потім можна було лінії тоненькі робити, чи можна було потім квіточки якісь виробляти. Це ж взагалі дуже складно. Ну, для цього потрібні насадки, в принципі. Із мішка видавлюється просто рівне... Просто якась буде рівна лінійка. Полоса, так. Ага. Да. А для всього остального нам потрібні так. Насадки. Значить, у нас є насадки. А які переважно використовують кондитери? Я дивлюсь, у вас з собою тут є декілька, так? Це ті, які використовуються вже в роботі? Так, да, це ті, які в роботі використовуються для того, щоб украшати торт або зверху, або по низу. Угу. Я принес просто кілька варіантів для того, щоб ви могли використовувати їх. Посмотреть, какие будут. Як потім це, да, буде виглядати. Так, ну це професійні такі, так? Да, даже у нас є ось такий от професіональний, як говориться, шпатель-строїтель. Ага, для вирівнювання. Ну давайте, да, покажемо, як це виглядає. Дивіться, от такі інструменти нам знадобляться для того, щоб тортик був просто вишуканим, гарним, рівненьким, щоб там не було ніяких зазубрин. Є ще вирівнювачі ось такого плану. Дивіться, це коли ми працюємо з довгим
довгими якимись виробами, да, коли ми можемо їх, наприклад, тут зробити довгу рівну поверхню, чи ну по бокам, мабуть, краще оці два інструменти. Ні, це краще для боку. Це для боку. Ага, ось бачите, скільки тут є нюансів різних, на які потрібно звертати увагу. Є ще й лінійки. Бачите, тут можна відміряти, скільки там сантиметрів у нас залишилося, так? Да. Скільки, на яку висоту треба поставити, щоб його відміряти. Тобто, насправді, у майстра справжнього оці всі інструменти повинні бути. Обов'язково, да, в роботі. Тут тільки 1%, мабуть, того, що довго що ви використовуєте. Да. Ага, так, ну, все, як то кажуть, діло майстра боїться, тому треба швиденько, поки нічого тут не зіпсувалося, ви вдягаєте рукавичку, так? Да, ну, а як же, я ж все-таки... Угу. З продуктами, з продуктами так, маєте роботи. Справу, тому, звичайно, рукавички повинні бути у майстра. Да. Знаєте, я от завжди зустрічаю жінок багато кондитерів. От вони якось нібито солоденьке більше люблять, вони щось там можуть зробити. Але коли береться до справи чоловік, взагалі шедеври виходять. Вообще, я считаю, что самые лучшие кондитеры – это мужчины. Как бы не хотелось нахвастываться, нахваливать себя. Просто мужчины, они больше рискуют, наверное, что ли. Больше любят такое, чтобы интересно, чтобы получилось. Женщины более женственные работы делают. Там заливные торты, глясажные торты, как вот вы любите смотреть. Вот блестящий торт, на нем цветочек. Это вот женщины предпочитают такие торты делать. Я 3D-візуалізатор, і тому я люблю працювати з більш тяжелими композиціями. Нічого собі. Так, да. Ну що, композиції, складні композиції – це якраз для Дмитра. Да. Ми вже тепер починаємо прикрашати торт. Що тут буде на цьому торті? А я дивлюсь, у вас так підставка спеціальна, яка їздить, крутиться. Це да. Для того, щоб можна було рівно зробити елемент. Так, да, для того, щоб все було удобно і не так довго, щоб поворачувати торт постійно на столі руками. А так повернув, вирівняв його і все. Угу. Так, ну що, основа є, да, крутиться зараз вона. Зараз ми з вами будемо по боку пускати наш зелений... Зелена основа. Крем, так. Да. Угу. І це ж ви бачите, і ми бачимо, що ви це робите в декілька шарів. Це аж до гори ви хочете Нет, зробити? Ні, не до гори, до середини. До середини, да. А потім покажемо, що будемо робити вместе з вами. Я думаю, ми успіємо зробити. Ну, а як же? Так, принципі... треба все зробити для того, щоб встигнути, як прикрасити такий гарний тортик. А яка там серединка? З чого він зроблений? Здесь у нас йде шоколадний бісквіт з шоколадними дропсами, йде крем-чіз. Угу. Далі додавали. Ну, яка смакота. Ми сюди додавали бананово-апельсиновий курт. Для Нічого того, щоб собі. Було вкусно. Скільки різних таких назв. Да. І додали немножко свіжої малинки. І ще й свіжа малина да. там? О! Ну а як же, ви ж повинні ще, як говориться, не забувати літо. Так, і ще поки що вже не так дуже холодно, ще все ще є. І вирівнюєте ви потім тортик. Ось так, да, особливо, ми так от цим шпателем. Так. А, ага, я дивлюсь, у вас там така квіточка гарна. Да, это мы в конце це для того, щоб да. потім її зробити, її треба заздалегідь виконати. Да, так, цей цвіток робиться не 5 минут, угу. Поэтому... А все зайве ви забираєте отаким самим чином, щоб рівненько можна було прокрутити і ось... Так, прибрати зайвий да, ну, крем. Ми ж повинні все лишнє убрати, ага. для того, щоб люди отримали. Так, подивіться, як охайно, гарно все. Симпатичний варіант. Ага. Ну, він до половини, я думаю, що потім далі він знову буде вирівнюватись, так? І будете додавати ще щось зверху, чи як? Смотрите, для угу. вас зараз я от там працюю, от у нас є пищевое золото. Ух ти, о, як гарно. Це, обычно такі торти робляться заморожені, ага. по ньому краще красити. Ну, так як ми не можемо це зробити. Вам вот будет задание, так, Юленька. Так, мені завдання. Я дуже рада. Вот так вот краешек лінії, просто такими движеннями. Ага. І це будуть такі, як крапельки, да, можна? Так, як капельки ми робимо просто-напросто на торті. А, як по краєшку. Так, а оце золото, воно якимось чином має спорідненість зі справжнім? Думаю, так, да, але тільки в мікроскопічних відносинах. Угу.
Так, ну я тут буду працювати, а ви теж тоді будете своє щось робити. А я поки з золотом. Ну, золото це до мене. Мені подобається працювати з золотом. Понятне діло, всі жінки люблять таке. Жінки люблять таке, таку справу, і дуже гарно це все можна зробити. Ой, як мені подобається. Отакими крапочками, бачите, зараз можна прикрасити тортик. Угу. Харчове золото, воно не повинно розтікатися, якщо трошки потекло, то не страшно? Да нічого страшного. Чи що? Просто... То, чи то все вже? А то забрати треба, да, так? Ми його лучше отак от будемо робити. А, отак, от такими не крапочками. Да, а, отак от. Я зрозуміла. Ну, якби відділяємо з вами. Відділяємо. Добре. А якщо, наприклад, ви щось зіпсуєте, чи можна потім переробити, чи то вже все? Картина зіпсована і все? Буває, переділюємо, і дуже часто переділюємо, ага. Тому що, ну... Ой, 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 потекло. Ну, потекло. Ну, Дмитро, все, зіпсували вам всю красу. Нічого. Угу. Може якось замалювати, може там зробити ще якусь, ну, не знаю. А ми тоді золото розмажемо по всьому торту, у нас вже картина спортиться повністю. Все тоді, все. Ой. Так, я тоді буду охайніше, все. Ну, ви на мене не дивіться, бо я ж не знаю, я починаю тут не туди вести. Так, я охайна. А ніхто не говорив, що робота кондитера легка. А бачите, це ви, мабуть, спеціально так зробили, щоб ми знали, як це все робиться. Ага, так. Ну, значить, оце ми прикрашаємо, так? А у вас далі ще є завдання. Я дивлюся, у вас там мішечків да, багато. Так, ми будемо насадками, просто різні цвіта у мене є. Ми цими насадками будемо його украшати зверху, ну, і якщо захотімо, можемо украсити його знизу. Ага, а знаєте, чому воно потекло? Тому що, мабуть, тут густіше трошки, да, а там от треба було густіше да. брати. Я тепер зрозуміла вже, ну, бачите, це ж нюанси. Ну, от, видите. А коли починаєш розуміти, то вже досвід. Да, це вже досвід. Так. Ну і тут можна по верху, мабуть, а можна по низу чи як там. Але все зроблено власноруч. Кондитери, особливо кондитери, які працюють довго, такі кондитери, як сьогоднішній наш гість. Вони знають, що не треба, щоб видно було, що це ручна робота. Вони все це можуть зробити так, що ніхто не відрізнить роботу від машинної. Коли це дуже машини гарно. Такого не роблять. Навіть в наших кондитерських... В цехах, да, вот. Угу. Господи, Квітень, да, вот Рошен, угу, там же все делается вручную, не так все думают, что это машина делает. Стоят так? Люди, делают вручную, украшают торты, потому... Ну, є й машини, звичайно, які працюють. Я не знаю, чи то, може, не в нашій країні, є, але ну, є у нас, машини. Наверное, вряд ли. Угу. У нас привыкли на всем экономить. Такі машини стоять недешево. Ну, що? Так, ну, давайте, Юлінька, ми с вами украсим его сверху. Угу. Я думаю, так. Мы можем с вами использовать три насадки, посмотреть, какая нам больше понравится. Например, ось такі гарні вот хвильки. Такие. Можно ага. хвильки. Я вам просто покажу несколько вариантов. І ми будемо знати, як це правильно робиться, так? Ага. Да. Що? Можна ага. просто зірочки, як кажуть. Можна просто зірочки. Дивіться, як гарно виходить. Коли можна і зірочки використати, і знаєте, щось ще, так? Я хочу спробувати. Це пожалуйста. Ж треба рукавички у вас забрати. Це не обов'язково, ви ж торту не прикасаєтесь. Так, ну, добре, я буду пробувати. Ручками треба отак от держати, ручками, от. Ага, тримати більше далі. Так, ну я спочатку спробую так, як ви перший раз. Давайте. Так. Так. Ага. Так, другий це було як? Ставити і отак на себе робити волну, так. Да. От. Отлично. Так, є. Да, ви прирождений кондитер, так. Да. А, нічого собі. Так, зірочка. Зірочка. І зірочка. О, не зіпсувала. Не зіпсувала. Супер. Тепер далі тут можемо продовжувати, чи можна щось інше? А, іншу можна насадку продовжувати, можна, да, можна іншу насадку. Угу. І ми його зараз з вами. А який це тут крем, що він так тримається добре? Це крем, творожний крем. Крем чіз називається. А, крем чіз. На ну, слухайте, сливках. Як тільки шкода, що так мало часу. Та, залишається 5 хвилин, а ми за 5 хвилин з вами встигнемо, я думаю, так? Да, ми його успіємо ще розрізати і з'їсти. Ага, ну все. Для справжніх майстрів то не час. У нас так. є ще така угу. насадка. А я буду тримати, давайте. А дуже гарно, коли зелений, може споріднюватись з білим, і ще коли можна щось використати, там іще таке гарне. І коли є зелена така основа, ой, як гарно. Дивіться, вже краса, вже гарно. Ну, так ми ж з вами постарались, угу. правильно? А як же? Так, а тепер о, квіточка, сюди просто сверху. Супер. Це справжня так. квітка?
Ні, це шоколадний цвіт. Я жартую. Вона виглядає як справжня. Ну, тут ніколи ніхто не здогадався би, що це не справжня квітка. Дуже гарна. От мені від вас комплімент. Я дуже люблю квіти насправді. І мені здається, що зробити таку квітку, ще щоб були такі напівтони, подивіться, як гарно вона використана. Так, це все підкрашується сухими красителями, тому... А її можна їсти, так? Можна. Угу. Ну, другої насадки я не взяв, извините, забув. Ми листики зробимо. О, які гарні листочки, як способом. Квіточки. Так, у нас тепер буде квітка посерединці. І по краєчкам будуть дуже гарні пелюсточки. Ось так це все буде виглядати. Ну, да, ну можна сказати, в принципі, на що готов. Якщо хочете, можете чогось додати. Можна ще щось додати, так? Ну, я думаю, що там по краєчкам внизу більше нічого не треба додавати. Може, щось ми можемо по низу пустити волну, наприклад. О, давайте зробимо якусь хвильку внизу. Щоб було гарно. А потім цей тортик отак на такій підставці, на білесенькій, і можна подавати до столу, розрізати і вже смакувати. Ну, якщо там і малина є, ви уявляєте, такі торти виготовляють чоловіки. Ну, це просто неймовірно. А от скажіть, от зараз всі йдуть в бік смачного і корисного. Ось з приводу там солодощів, як ви вважаєте, солодощів забагато буває чи ні? От дивіться, який він нарядний став. Одразу, да. Одразу видно, який гарний тортик. Просто почти свадебний. Ну так, тут є золото по краєчкам, бачите, є така хвилька внизу, просто супер, супер тортик вийшов. Ну, дуже гарний. Ми просто... з вами вложились во сколько? В 3 минути, навіть. Там да, ми з вами просто навіть менше, товар. Навіть менше часу. Я сказала, що 5 хвилин, так? А ви, мабуть, за 2 впоралися, да. Зробили все. Ну, супер, так? Але ж для того, щоб зробити увесь цей торт, я думаю, що вам знадобиться більше часу, так? Конечно. Щоб підготувати коржі, щоб їх правильно склеїти, щоб вони трималися. І взагалі, для того, щоб мати справу життя, ось таку, як ви взяли для себе, то, мабуть, для цього дуже потрібно багато терпіння. Терпіння, да. У мене терпіння, слава Богу, вистачає. Жена говорить теж, говорить, у тебе терпіння просто. До речі, ви прийшли сюди з дружиною, і мені да. дуже приємно, що вона настільки от теж переживає, хвилюється, вона також разом з вами бере участь у тих усіх процесах. Звісно, вона моя помічниця, сама так, перша. Допомагає вам теж пекти тортики? А печі не завжди, а от по поводу украшення, або якщо треба зробити якусь композицію, у мене моєго мужського мислення не вистачає. А женщина со своей точки зрения может увидеть то, чего не могу увидеть я. Поэтому у нас, как говорится, такой очень даже неплохой... Симбиоз такий да. у вас вийшов. Кондитерський, тандем, симбі... да. кондитерський тандем, який допомагає вам почуватись краще і взагалі зайняти ту нішу, яка є у вашому житті, якою ви займаєтесь. Ну, насправді, у пана Дмитра дуже багато є робіт, і я думаю, що ми дуже швиденько зараз наостанок подивимось, що це за роботи. Тут дуже гарні тортики. Ну, як можна не показати, що ви робили, що ви готовляли. От подивіться, будь ласка, такі шедеври, справді, мистецтва. Це, ну, мабуть, фантазія багатьох да, людей. Так, у нас брильянти, які сахарні. Цукрові діаманти, так? Так, так, так. Ви ще казали, що у вас були і літаки, і танки. У вашій... Були, але якщо я все почну вам перечислять, у вас не вистачить ефіру для того, щоб пересмотрити колекція, фотографії. Так, колекція дуже серйозна. Тут от це дуже цікава робота. Бачимо ми столик да. більярдний. І... Тут люди захотіли і більярдний стол совмістити, і покерний стол, тому прийшлося якось так сфантазувати. Дуже гарна фантазія, і головне, що ви можете втілити її в життя усіма цими роботами. Да. Ну, а так, для того, щоб все це знати, як іще зробити, з яких матеріалів, то, мабуть, треба добренько поміркувати, як потім буде виготовлена ця робота. Так, да, не завжди знаєш одразу, як це зробити, тому приходиться немножко навіть полистати книжки і інтернет, для того, щоб у людей почерпнути немножко інформації. Угу. Ну, такі от автомобілі дуже схожі на справжні. Я бачила, що там бургер був такий великий. Да, бургер класний. Якщо ти дивишся, що це зовсім схожий він на справжній, так само, як сьогоднішня наша квіточка, то ти розумієш, що людина доклала дуже багато зусиль для того, щоб можна було усе це зробити. Ну, і навіть картини ви можете писати своєю технікою. Скажіть, будь ласка, пане Дмитро. Да, є у мене роботи, я і на тортах рисував,
сбоку торта, мы делали торт, рисовали на нем и абрикосы мы рисовали, ветку с абрикосом, и птичка калибри у меня була над гранатой. По-моему, пане Дмитро, це дуже приємно, що є люди, які справді творчі, які націлені на результат. І коли ви хочете зробити щось, то у вас виходить все, бо є така енергія, мабуть, внутрішня, яка не дозволяє вам зупинитися, постійно працювати і щось робити гарніше і гарніше кожного разу. Я вам дуже дякую за той мастер-клас, який ви сьогодні провели, що дали можливість трошки зіпсувати тортик, але мені здається, що вийшло все дуже гарно. Тому, ну, що ж, можемо розрізати, якщо ви хочете, якраз посмотрим. Спробуємо трошки. Якщо нам ефір дозволяє. Давайте малесенький шматочок тортика. Ну, я думаю, що ми вже поза ефіром його скуштуємо, а зараз покажемо в розрізі, як він може виглядати, бо часу вже зовсім немає у нас, але розрізати тортик – це просто необхідно зробити, показати, як же він там виглядає. Мені хочеться побачити, де там та малинка. Як ви могли, ой, подивіться, шоколадні такі основні частинки нашого торту вже видно, видно в розрізі, як він виглядає гарно, ой, ну просто смакота, я думаю, що із задоволенням ми усе це потім будемо куштувати поза ефіром, а от зараз подивіться, як це гарно виглядає у розрізі. Супер, супер вийшов сьогодні у нас з вами ефір, і я сподіваюся, що люди теж будуть надихатися вашою творчістю і повторювати, можливо, за вами, а можливо, робити щось своє, то, мабуть, ще краще. Тому може бути. Натхнення вам ще більше, приходьте ще до нашої студії. Дякую ще раз вам, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.